Два десятки дронів камікадзе росіяни запустили по мирних містах України цієї ночі. Зокрема, всі вони руйнували спокій мешканцям Одещини. Обстрілювали агресори інші регіони – Дніпропетровщину, Миколаївщину, Херсонщину, Харківщину, Донеччину, Сумщину. До атак готується і Чернігівщина. Чого чекати від окупантів – говоримо тут і зараз на каналі «Свій час». Терористи вітають з Днем Победы. Ворожі війська Російської Федерації атакували територію України у ніч на 9 травня. Як повідомляє командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук, для чергової повітряної атаки вороги застосували два десятки дронів камікадзе типу «Шахет». Силами та засобами протиповітряної оборони були ліквідовані 17 із них. Уточнюється, що противник запускав БПЛА із мису Чауда. Це тимчасово окупований нині Крим. Бойова робота із відбиття ворожої атаки тривала на території Одеської області. Повітряна тривога в регіоні почалася за 20 хвилин після опівночі і тривала майже 2 години. У підсумку, 3 смертоносні дрони вдалося збити прикордонникам Одеського загону, ще 2 знищила мобільно-вогнева група бійців Білгород-Дністровського загону. Як це відбувалося? Увага на екран. Є збиття. Щодо пошкодження чи постраждалих на території області, місцева влада не повідомляла. Попри цілодобову роботу наших оборонців неба, на жаль, неспокійними була ця ніч та ранок і на Миколаївщині. Учора, 8 травня, о 23:20, ворог обстріляв з артилерії територію Куцурубської громади. Там постраждалих немає, однак, за даними глави ОВА Віталія Кіма, вже вночі внаслідок влучання «Шахеду» частково зруйновано будівлю колишнього будинку культури у Первомайському. На місці почалася пожежа, яка охопила 200 квадратних метрів. Станом на зараз займання ліквідовано, постраждалих немає. Додали неприємностей вояки Росармії і вже у четвер о 7:45 надійшли повідомлення про наліт ворожого безпілотника. Імовірно, це був розвідувальний дрон. Одна людина дістала поранення через російську агресію на Херсонщині, сповіщає голова області Олександр Прокудін. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, зокрема пошкоджено 12 багатоповерхівок та 54 приватних будинки. Були зафіксовані влучання в об'єкти критичної та транспортної інфраструктури, адмінбудівлю, поштове відділення, об'єкти промисловості та газогони. Виток газу перекрито, пожеж та загроз більше немає. Також побиті господарські споруди, складське приміщення, гаражі, спецтехніка та приватні автомобілі. Йдеться у ранковому звіті очільника. На місто Береслав вночі скинули 2 керовані авіабомби, прилетіло на подвір'я місцевої школи. Внаслідок цього зруйновано освітні приміщення, а також котельню. Через удари потерпілих серед цивільних немає. Протягом минулої доби, 8 травня, російські військові атакували 11 населених пунктів Запоріжжя. Одна людина дістала поранення, про це повідомив у своєму телеграм голова ОВА Іван Федоров. Також за минулі 24 години Росармія ще тричі била по Нікополю, використовуючи FPV-дрони та РСЗВ «Град», йдеться у дописі Дніпропетровської ОВА. Близько 7 ранку внаслідок влучань ворожих снарядів загинуло подружжя. 62-річний чоловік та його 65-річна дружина, які перебували на власному подвір'ї. Пізніше армія РФ повторила обстріл, в результаті чого осколкові поранення отримали люди. Наразі відомо про 2 травмованих чоловіків. Вся команда «Січас» висловлює свої співчуття. Всього за добу росіяни 14 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Інформація від глави ОВА Вадима Філашкіна. У Красногорівці поранено 2 людини. Пошкоджені оселі у низці населених пунктів. Зокрема, у Гірнику – 2 приватні будинки. У Лимані знищено 6 приватних будинків, пошкоджено 2 адмінбудівлі. В Ілінській громаді пошкоджено 15 домів, у Старій Миколаївці і 1 у Зорі. У Часоярівській громаді пошкоджені 2 багатоповерхівки і 5 приватних будинків. Не можу тут не згадати у цій добірці і багатостраждальну нашу Харківщину. Олег Сінігубов, який керує ОВА, поділився деталями вчорашнього удару по обласному центру. Він, нагадаю, стався о 13:30, внаслідок чого на території освітньої установи пошкоджено будівлю школи, багатоквартирні будинки. Постраждали 7 людей, серед них 4 дитини. Далі подробиці. 15-річний пацієнт у реанімації стабільно важкий, виконана хірургічна обробка ран.
14-річний хлопець важкий, стабільний, переведений з операційної в реанімацію. Його ровесник в реанімації. Видалено уламки, проведена операція. Лікарі намагаються зберегти кінцівку. 8-річна дівчинка отримала поверхневу травму, стан дитини середньої важкості. Виписана на амбулаторне лікування. Загалом артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини за цю добу. Не полишає своїх кровожерливих планів російський диктатор та його армія відносно півночі України. На 9 травня російські солдати обстріляли 5 громад Сумщини. Зокрема, обстрілів зазнали Юнаківська, Білопільська, Краснопільська, Ісманська, Серединобудська громади. Зафіксовано 46 вибухів. Разом з тим нависає загроза і над Чернігівщиною. Противник планує нанести ударів по критичній інфраструктурі. Про таке попередив начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Жителів просять не ігнорувати тривогу, уникати місць скупчення та не перебувати поруч із критично важливими об'єктами. Нагадаю, минулого дня Росія вдарила по 7 регіонах, уразивши вітчизняну енергетичну інфраструктуру, зокрема «Укренерго». Вимушені констатувати, після цієї комбінованої атаки дронами та ракетами 2 ГЕС в Україні виведено з експлуатації. Зазначається, що на сьогодні вся гідрогенерація зазнала нищівних пошкоджень, знищене обладнання потребує чималих зусиль для ремонту, відновлення і значних фінансових коштів. Тим не менше, ми не збираємося здаватися та будемо продовжувати інформувати вас щодо ключових подій в Україні та світі. Аби не пропускати оновлення, підпишіться на канал «Сейчас» і тисніть на дзвіночок. Буду рада коментарям та вподобайкам. Дякую, що ви з нами. Ще одна надзвичайно важка ніч для української енергетики. Окупанти завдали масованого обстрілу по 7 областях України. Пошкоджені ТЕС, зруйновані будинки, є постраждалі. Енергетики попереджають про можливі відключення світла. Кому готуватися до відімкнення, розкажу у випуску. Ви на каналі «Сейчас», підпишіться і будемо одразу переходити до важливого. Вночі та зранку 8 травня країна-агресорка Росія знову атакувала українські об'єкти генерації. Зокрема, у ДТЕК підтвердили, загарбники вдарили по 3 теплоелектростанціях, серйозно пошкодивши обладнання. Це вже 5-й масований обстріл енергетичних об'єктів компанії за останні 1,5 місяці. Востаннє ворог атакував теплоелектростанції ДТЕК під час масованих атак 22 та 29 березня, 11 та 27 квітня, зазначають у компанії. У прес-службі НЕК «Укренерго» назвали 6 регіонів, які постраждали внаслідок нападу. Росіяни завдали масованого ракетно-дронового удару по об'єктах енергетичної інфраструктури у Вінницькій, Запорізькій, Івано-Франківській, Кіровоградській, Полтавській областях, йдеться у повідомленні. На пошкоджених об'єктах будуть розпочаті аварійно-відновлювальні роботи. До ураження локації можна віднести ще Львівщину. Голова обласної військової адміністрації Максим Козицький звітує. Близько 5-ї години ранку окупанти влучили крилатими ракетами в об'єкт генерації енергії у Червоноградському районі. Є 2 осередки загорання, на місці працюють вогнеборці, залучили спецтехніку. Також через влучання ракети постраждав об'єкт критичної енергетичної інфраструктури у Стрийському районі. Пізніше було уточнення, що йдеться про газосховище. Обійшлося без жертв і потерпілих. За попередню інформацію, цієї ночі лише на Львівщину летіли 12 ворожих ракет. Із них 8 – воїни ПВК «Захід» та мобільні вогневі групи – збили. Всього ж наші оборонці неба в результаті протиповітряного бою знищили 59 повітряних цілей. А саме 33 крилаті ракети Х-101, Х-555, 4 крилаті ракети «Калібр», 2 керовані авіаційні ракети Х-59 та Х-69 і 20 ударних БПЛА типу «Шахет». Загалом ворог застосував 76 засобів повітряного нападу, 55 ракет, із них збили 39, та 21 ударний безпілотник, із яких ліквідували 20, підсумували у повітряних силах ЗСУ. Через бойові дії фіксуються знеструмлення у 9 регіонах. Разом з тим, дефіцит електроенергії в системі сьогодні ввечері змушує встановити певні обмеження побутових та промислових споживачів по всій Україні. Обмеження будуть рівномірно розподілені по областях. До відключення світла варто готуватися з 18:00 до 23:00.
Президент України Володимир Зеленський зауважив, масований ракетний удар нациста Путіна стався в день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Битва за Київ, бомбардування Харкова, Одеси, Дніпра, масові могили, депортація дітей, фільтраційні табори, колонії для полонених. Сторінки з підручників про Другу світову Росія повернула в заголовки світових ЗМІ, доводячи з кожним новим злочином нацизм відродився. Тільки з новим маркуванням – «Зділена в Росії». На жаль, маємо і пошкодження цивільних об'єктів. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини – Синьківка, Степова, Новоселівка, Берестове та інші. Авіаобстрілів – Дворічанське та Синьківка. У самому обласному центрі в темну пору доби силами ППО у північній частині міста було збито 2 БПЛА «Шахет» без руйнувань та постраждалих. Однак нову хвилю терору противник завдав у день – в кілька приходів. Спершу про вибухи у Харкові сповістили моніторингові пабліки об 11:10. Ще раз вибухи пролунали за 14 хвилин. Мер Ігор Терехов повідомив про прильоти у житловий район міста. Станом на 14:08 відомо про вже 5 постраждалих. Серед них є й діти 12, 13 і 15 років. Котрий раз був обстріляний Харків. На жаль, ракета потрапила на стадіон, де гуляли у цей час діти, 3 поранених, 2 дітей в важкому стані. Зараз вони їдуть до лікарні в карети швидкої допомоги. Одна дитина більш-менш нормальна, але теж поранена. Крім того, постраждали чоловік 55 років та жінка 80 років. Голова ОВА Олексій Нігубов пише: влучання зафіксоване по відкритій місцевості на території освітньої установи. Стежимо за тим, що відбувається, і оновлення інформації чекайте вже у наступних випусках. Додам, наслідки пекельної ночі ще й в інших областях. Так, на Кіровоградщині пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, зруйновані 13 будинків та майже 30 гаражів. Травмувалася 8-річна дитина, про це заявив керівник УВА Райкович. Під час обстрілу Білозерки на Херсонщині загинула одна людина. Ще 2 отримали поранення. Про це повідомляє керівник ОВА Прокудін. Крім того, ворог атакував залізничну інфраструктуру, пошкоджено колії, тому рух потягу номер 121/122 Київ-Херсон-Київ залізничники тимчасово обмежили до Миколаєва. Одного чоловіка поранено під час ворожого авіаційного удару по Запорізькому району. Впродовж доби окупанти 299 разів ударили по Запоріжжю. Під ворожим вогнем перебували 11 населених пунктів, відповідно до даних керманича регіону Івана Федорова. На Київщині постраждали мати та син у Броварському районі. Вони у важкому стані в лікарні. Від їхнього будинку майже нічого не лишилося, тільки 2 стіни. Постраждали також ще 14 сусідніх помешкань та автівка. Обірвало лінії електропередач. Як рятувальники ліквідовують наслідки ракетної атаки, побачимо на відео. Закликаю вас підписатися на наш канал, аби не пропускати оновлені інформації. Чекаємо також у коментарях. Дякую, що ви з нами.